двоє на виїзді, арена Львів, 20-й міжнародний економічний форум. Зараз будемо спілкуватися про децентралізацію. Віталій Безгін, народний депутат України. Я не побоюся цього сказати, певно, топ-експерт в децентралізації. У нас часу небагато, тому ми швидко питаємо, швидко відповідаємо. Зміни до Конституції. Нам очікувати цього року внесення чи не очікувати? Доброго дня. Я думаю, що очікувати. Скажу коротко, я це вже казав в якомусь інтерв'ю. Я вважаю, що якщо не буде подання в цьому році, то перспективи ухвалити їх під час цієї сесії Верховної Ради спрагнуть до нуля. Закон про місцеві державні адміністрації. Чи буде він в жовтні внесений в стіни Верховної Ради? 22 числа, наступну середу, проходить комітет останній після юридичних експертів, юридичних зауважень. На жовтень виходить в залу на друге читання. В принципі, з 1 жовтня готові розглядати на голосування в цілому. Законопроект 5323, він підпорядковує стратегії. Та, і наступного тижня на друге читання в залі. Чи буде залишатися те, що всі стратегії на громадах мають відповідати загальній державній стратегії? Буде залишатися. Більше того, якщо регіональна стратегія не буде відповідати державній стратегії, і на це буде опція в Мінрегіону її аналізувати, то регіон просто не отримує фінансування в межах ДФРР. Чому така централізація, коли ми загалом говоримо про децентралізацію? Це не централізація, це потреба просто синхронізувати процеси. Ми ж прекрасно розуміємо, що держава – це загальна рамка. Ми маємо розуміти, куди рухається держава стратегічно, куди рухається кожен регіон. Була б централізація, якби держава, умовній Львівщині, нав'язувала, що ваша стратегія має бути така, така, така. Вона не нав'язувала, вона каже, що це має бути відповідати загальній тенденції. Це не про втручання, це про систематизацію. Не має бути також в межах цього закону запущена система моніторингу самоврядування. Як це буде виглядати? Ну, насправді, зараз певні напрацювання, вони вже є на майданчик, наприклад, Ради нацбезпеки і оборони. Ключова річ в цьому, що будь-яке рішення, яке ухвалює держава в цій сфері регіональної політики, має бути на підставі якраз таки аналітичних даних. Практичний приклад. Багатостраждальна тема податку на доходи фізичних осіб – принципу нарахування. Зараз ми можемо взяти вже будь-який регіон в розрізі, де більше надходить податків. ПДФО, наприклад, да? Бачимо таку діаграму. Потім накладаємо це на іншу мапу і бачимо, що де знаходяться виробничі потужності. Мапи різняться. Далі можна моделювати і вже свідомо ухвалювати політичне рішення. Чи на підставі таких моніторингів можливо в найближчі роки, що якісь громади будуть приєднані до більш спроможних? В найближчі 2 роки я не бачу такої перспективи. Районні ради, яка їхня доля? Ну, наразі є в Конституції, в бюджеті є субвенція. Ми, коли була дискусія, обіцяли це політично. Мова була така. Допоки змін до Конституції немає, райради залишаються. Відповідно, що треба зробити? Деякі райради казали, дайте нам відсоток ПДФО, заберіть в громад. Ми сказали, ні, хлопці, ми вам завдамо стелю чисельності апарату, щоб не було зловживань. Після цього була субвенція, яка допоможе на ці базові функції функціонувати 6-8 осіб. Мінрегіон зробив депутатський, перепрошую, запит від міністерства. Бюджетний Мінфін врахував, є 156 мільйонів в проєкті, які передбачені якраз на базову підтримку райрад. Префект, які будуть повноваження? До чого, до якого консенсу дійшли? В принципі, такі самі, як зараз в законі про МДА, в голів обласних державних адміністрацій, крім, звісно, функцій виконавчого органу обласної ради. Проєкт ДФРР 11 мільярдів 205 мільйонів. Правильно, так. Збільшить, зменшить чи, можливо, знову виділять якось окремо соцеконом? Думаю, що залишиться в цьому розмірі, соцеконом буде викраблений з окремих статей інших. Прийнято закон про індустріальні парки. Чи реально, щоб цим законом громади могли скористатися і отримати від цього інвестиції? Хороші? Абсолютно. 25 власне індустріальних парків вже в проєкті державному. Зараз ці голови вже розробляють, заводять інвесторів, будуть з ними працювати. Це точно буде для тих громад, які їх розбудують, економічний стрибок. Факт. Чи не буде багато експертів говорити про те, що це буде податкова яма? Навпаки, якщо держава не буде реагувати на спроби зловживання і спроби затягнути туди реально не тих, хто створює додану вартість, а якісь псевдоіндустрії, то це може стати елементом, так би мовити, внутрішнього офшору і мати негативні наслідки. Але наразі я не бачу для цього перетечі. Передбачена також в проєкті бюджету субвенція на розроблення планів просторового розвитку громад. На що саме будуть даватись? І кому саме буде якийсь на конкурсний відбір, чи тому, хто взагалі зробить? Звісно, передбачається, що на основі конкурсного відбору, конкурсний відбор буде здійснювати Мінрегіон як профільне міністерство, для того, щоб мати просторові плани розвитку. Ми ж розуміємо, що громада, яка не має нормальної документації,
документації, не можу планувати умовно, яка земельна ділянка, куди завести інвестора, де якісь логістичні речі розмістити, де освіта, лікарня, яка логістика і так далі. Особливо, коли це стосується великих громад, це постає проблемою. А в нас в купу громад документація, відповідно, взагалі зберіглася з радянських часів, з незрозумілому форматі від 60-70-х років. На коли нам очікувати, що буде прийнято закон про типологію громад і хто там буде мати якісь переваги, тобто отримувати субвенції від держави? Що ми вбачаємо в типологію громад? Давайте так. Типологію території. Ми гірські виділяємо, це промислові регіони. Дивіться, типологію території вже затверджена Державна регіональна стратегія 2027. Що стосується законопроєктів по типології, їх не буде відповідно до всіх категорій. Буде точно по гірських територіях, по інших ми будемо ще думати, наскільки ми будемо опрацьовувати. Скоріше, це будуть гірські території А, території, що є тимчасово окупованими Б. Інші навряд потребуватимуть окремого регулювання. Про міські закон про агломерації очікувати нам його внесення в стіни Верховної Ради? Очікувати реєстрацію цієї осені, так. Нової редакції. Нової редакції. Що нова редакція буде на відміну від старої передбачати якісь нові можливості? Буде більш спрощена. Ключове питання, я думаю, зараз, мені здається, ми концептуально вирішили. В чому була ключова річ, навколо якої не могли домовитись? Принцип ухвалення рішень. Я навіть на прикладі Києва наведу, не на Львова, момент. Є Київ. Населення там реально 4 з копійками мільйони. Є навколо маленькі громади. А далі постає питання, як голосують умовні члени ради агломерації. Якщо голосують пропорційно до чисельності населення, Київ має 90% голосів, нема сенсу. Якщо кожна громада має один голос, то теж абсурд, тому що тільки Київ невільований. Спілкувалися з польськими колегами, які, до речі, в Польщі в 15-му році провалили голосування закону про агломерації. Попри те, що напевно всі знають, гданська агломерація є, законодавчого регулювання немає. І модель називається double majority. Це означає, що спочатку голосується по кількості голосів, але для більшості повинна не тільки бути більшість голосів членів, а й більшість населення. Тобто, відповідно, в більшості завжди має бути центральна метрополія. Після того, як ми цю модель запропонували, я думаю, все інше вже внормалізується. Освітня субвенція 108 мільярдів. Чи не вважаєте ви, що поки буде така велика освітня субвенція, у нас не буде оптимізація освітньої мережі? Цитуючи заступника одного з голів громади, гроші Київ дає, ми нічого закривати не будемо. Ну, це вже залежить все ж таки від голови громади, його компетенції. Я вважаю, що освітня субвенція така штука, якій ніколи буде повноцінно буде вистачати. Але тим не менш, я вважаю, що все одно оптимізація мережі потрібна. Якщо зараз навіть Україну змоделювати, перекласти на Німеччину, на скільки шкіл на 1000 дітей більше в півтора рази. І ми ж розуміємо, що це питання логістики, питання якості навчання, подібних речей. Але зараз, звісно, освітня субвенція є необхідною. Субвенція на будівництво ремонтних доріг місцевого значення 23 мільярди. Це теж буде конкурс, чи просто хто підготує? Тут поки не можу сказати. Зараз існують певні правила, існували по місцевих дорогах. Модель була, коли це від 0 до 20%, розпорядникам є облдержадміністрація. Я не підтримую таку модель, тому що це ручняк, це ручний режим. Як на мене, має бути або конкурсний підхід, або має бути державна пріоритизація. В чому проблема в багатьох випадках з такими місцевими дорогами? Ніхто реально не моделює, скільки трафіку по них проходить, наскільки та чи інша дорога є значущою. Якщо це моделювання Укравтодору вдасться провести, то я думаю, саме на такій підставі будуть ухвалюватися рішення. 231 мільйон на ЦНАПи. Громади сказали мало. Чому мало? Мало. Я думаю, що це був копі-пейст Мінфіном з ЦНАП субвенції минулого року. Чесно, готовий з інших джерел допомагати громадам витрачати кошти на ЦНАПи. Думаю, будемо це робити. Об'єктивно, 231 мільйон – це дуже мало на ЦНАПи. Факт. Конкурс ДФРР. Будуть змінені принципи? Якщо буде ухвалений 42.00 урядовий законопроект, то будуть змінені принципи. Так, фактично в ньому буде інфраструктурна субвенція, яка була під час добровільного етапу децентралізації. Плюс там будуть квоти, яка за регіональним принципом, за принципом громади по їх проектам і державним рівнем. Тому докорінно буде змінений процес і підход до комісії. Недавно ви якраз постали про поліцію, дуже відмічали офіцерів громад. Чи не потрібно, можливо, окремо громадський порядок вивести і віддати на підпановаження громад? Типу муніципальних варт? Ну, фактично, ПОГ – це є вже подібна річ. Поясню, чому. ПОГ, він де-факто підпорядкований як громаді, так і МВС. Це якраз такі стримки противаги. Я не є прихильником моделі виборних шерифів і повного віддання це громаді. Скажу так, допоки в країні є військовий конфлікт, допоки є ризики сепаратизму, я вважаю, що такі рішення ухвалювати є небезпечним для держави. Чи ось ці зміни, які є до бюджету, ми в описі додамо все, що стосується громад, бо немає сенсу проходити по кожному пункту. Наскільки можлива кореляція ще до другого читання? Ну, я думаю, звісно, буде багато корекцій, багато правок, але будемо дивитись. Я думаю, що те, що стосується місцевого самоврядування, буде збереження відсотків на 90, можливо, будуть різнитися цифри. Дуже сподіваюся, що буде додана ще одна опція – програма «Питна вода». Вона об'єктивно важлива, все, що стосується очисних подібних речей. Які закони?
закони, крім тих, що були названі, ще зараз варто прийняти для того, щоб ефективніше працювала система? Я думаю, що, звісно, зміни до податкового кодексу в частині нарахування ПДФО, зміни до бюджетного кодексу – це окрема історія, будемо їх подавати. Наприклад, є обмеженість в питанні кредитування. В нас зараз фактично маленькі громади не мають опції кредитуватися. Це треба міняти, я думаю, це ми вичистимо навіть зараз восени. ПДФО якого розміру має залишатись громаді? Зараз скажу, я був прихильником того, що змінити принцип нарахування і подивитись, але якщо зараз ми розуміючи спекуляцію Росії і ціну на ринку газу, яка в Європі вже 810 євро, розуміючи, що це може впасти в сезон тягарем на громади, я готовий підтримати історію про 65% ПДФО. Що робити з судовими прецедентами, коли, умовно, малахівська громада виграє касацію щодо того, що її включити? Дивіться, там виграла апеляцію, буде ще касація. В нас 140 оскаржень судових по країні, з них тільки 6 держава програла. Найяскравіше – це дійсно Малахів і Львів. Буде касація, будемо дивитись. З точки зору практичної імплементації цього рішення, його немає. Чи можливе якесь політичне рішення, голосування Верховної Ради, щоб зняти це питання? Неможливо. Поясню, чому неможливо. Тому що адмінтерустрій був затверджений постановою. Постанова є актом разової дії. Вона ліквідувала старі адмінтерординиці, заснувала нові. Все, вона виконала свою функцію, вона все. Тобто не можна внести зміну цієї ж постанови. Хоча у нас і з такими прецедентами теж буде, що... Ми ж про правові рішення, а не про політику правові. Ще одне питання про префекта. Чи не буде дуалізму функції його підпорядкування одночасно по одній і по другій гілці? Питала мене нещодавно, я вважаю, що він досі є. І я не знаю, я не знаю, як його подолати. Поясню чому. Тому що префект, він це вертикаль урядова з точки зору координаційних повноважень. Але якщо за префектом є питання територіальної цілісності і безпеки, гарантом Конституції і безпеки є президент. Тобто це вже дуалізм, який в основі. Якщо відходити від цього питання, треба ширше змінювати Конституцію. Одне з частих питань від малих громад, яке я отримую, чи не потрібно було би запроваджувати різні системи управління малих громад, де є 9-13 тисяч умовно, і такі як мільйонних, там би мала бути інша система управління. Я думаю, мала бути просто різна система виборча. І я вважаю, що в виборчому кодексі пропущена помилка, яка призвела до політизації маленьких громад. З точки зору системи функціонування управлінська, я думаю, що має все бути однаково. Не має бути різниці між маленькою, великою, сільською, селищною громадою. Не має бути. Різні підходи до виборчої системи потрібні. Бути в маленькій громаді не має бути стільки політиканства. Дякую вам за розмову, за такий швидкий бліц. Бліц вийшов, так. Дякую.